Всім привіт, сьогодні у нас 1 ноября, 23-й рік, знаходжуся Долинський район, село Ворошиловка. Вчора я там предыдущих відео знімав, показував, я там копав копанку. Сьогодні треба копати другу копанку. Кинувся утром заводить. Короче, не міг завести, акумулятор підсівший, я новий купив. Зараз привезуть мені акумулятор новий, один я поміняю. Ну я завівся, все. Вчора вечором ще їхав як з роботи, заканчував. Ось видно ручійок масла. У мене на передньому мосту все заюшено від масляного радіатора, який стоїть посередині, там пиляка підсікає. Він все більше і більше підсікає. Я думав, це вже його прорвало більше і этот самий. А то, оказується, обратно. Обратка шланга армирована, яка йде із переднього розподілителя в обратку в систему. Ось воно тут десь прорвало. Тисячі ручом. Така в мене запасна була. Колись в мене рвало ось ці шланги. Ось цей, цю обратку вічно. Я купив запасну з собою, возю. Хоча там поставив вже армировану з проволоки всередину. Ну ця трошки другої. Армірована, але не так, типу, як рукава. З багатою проволокою всередині. Вона м'яка, вона отлично згинається, все як положено. Не жорстка. Этот саме зараз покажу, де забратки прорвало. Ось виход. І на передньому розподілителі зараз покажу. І вон розподілитель. Вон виход вверху, другий кінець, все як бачимо, просто в маслі, просто, все заюшили, зразу не поняв, откуда прорвало, поки не прийшли стартером крутнути та подивитися, що не день, то новості, ЧП, в общем, треба вже конкретно ставати на ремонт, ладно, всім удачі, поки, а я буду мучатися далі. Сейчас підвезуть мені масло, акумулятор.